Сьогодні в кінотеатрах України продовження знаменитого американського анімаційного фільму про кумедні машини «Тачки 3». Головний герой – блискавка Маквін, який вперше з'явився на екранах 11 років тому, знову на трасі. Але тепер, аби довести, що він найшвидший, мусить постаратися, адже доведеться конкурувати з більш технологічними машинами. Однак Маквін та його друзі не здаються. Факти першими побачили нову історію Маквіна. На допрем'єрному перегляді популярного анімаційного фільму «Тачки 3. Аншлаг». Побачити продовження пригод блискавки Маквіна, Сирника і їхніх друзів прийшли і актори, яких дублювали, і політики. Усі з дітьми. Коли були «Тачки 1», я ще не народився. Він крутий дуже. Так, мені дуже подобається цей мультик. Я цілий рік ждав третьої частини. Головний герой – блискавка Маквін. Вже 11 років розмовляє голосом Остапа Ступки. Народний артист України каже, навіть не роздумував, чи братися за дублювання, адже цей персонаж для нього знаковий. Мій герой помудрішав, постаршав, відповідно, я так само. І там вже зовсім інші в нього пригоди, перипетії, пов'язані саме з віком, з розумом, з мудрістю, взагалі, що для нього значать друзі в житті. Так само, як і в людей. Тому цей мультфільм має успіх шалений. Разом з дружиною і сином прийшов на перший показ «Тачок 3» і актор «Дизель Студіо» Єгор Крутоголов. Це один із його улюблених мультфільмів, який багато разів переглядав, зізнається актор. З таким же захопленням очікує прем'єри і семирічний Лев, який вже займається перегонами на картингах. Ну і ми з нетерпінням, звісно, чекаємо третьої частини. Ми хочемо, що ти хочеш побачити в третій частині? Как Маквін попав в аварію. Но потом вибрався із цього, да? І добро победило зло. Головному герою блискавці Маквіну буде нелегко, адже тепер, аби довести, що він найшвидший, мусить змагатися із новими суперкарами, які планують відправити старих гонщиків на пенсію. Ми ще не бачили, щоб хтось так філігранно тримав траєкторію, як Шторм. Веселої пенсії! Маквін видихається! Просто на очах! Однак Маквін та його друзі не здаються. Капець тобі, Шторм! По швидкості ти Шторма не обженеш. Але його можна взяти розумом. Цей мультфільм став знаковим і для українського дублювання, адже перша частина у 2006-му довела, що в Україні повинні бути стрічки українською мовою. Актори і режисери тоді чимало імпровізували і навіть домоглися від авторів, аби ті дозволили адаптувати деяких персонажів під українські реалії, згадує доктор звук Юрій Ковленко. У цьому фільмі актор-імітатор озвучує одразу дві тачки – Сирника та Луїджі. Дуже цікаво, що від 6-5 років багато людей звертаються, дякуємо за Сирника. Потім ці придумки величезні, Валєру, якого я придумав там, ну і разом з режисером і з командою, таких доріг немає навіть у Києві. Там, такі, тобто всі ці перли народжувалися, імпровіз, це був повний імпровіз. Привіт, сонне царство, запрошуємо на прем'єру. Василь Сефенюк, Євген Зозуля, «Факти», ICTV.